Два ноутбуки передали для військових 30-ї Новоград-Волинської бригади від політичної партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка». Тиждень тому до обласної організації звернулись військові, які розповіли, що особовий склад використовує власні комп'ютери та техніки на передовій, все одно не вистачає. Партійці «Солідарності» одразу відгукнулись на прохання військових. І вже завтра два ноутбуки поїдуть на схід, аби полегшити роботу нашим захисникам. Військовослужбовці нашої 30-ї бригади, вони з проханням обратилися в обласну організацію партії «Солідарність» в Житомирській області. І вони надіслали нам цей лист, щоб ми змогли допомогти нашій 30-й бригаді. І ми совмісно з обласною організацією партії «Солідарність» блоку Петра Порошенка, і міська організація Новоград-Волинська і району совмісно приобрели ноутбуки і хочемо вручити їх нашій 30-й бригаді, допомогти на схиді України в антитерористичній операції. Військові розповідають, навіть не очікували, що проблему з технікою вирішать так швидко. Ноутбуки на сьогоднішній день потрібні в зоні антитерористичної операції, де військовослужбовці виконують свої безпосередньо бойові завдання для ведення різних оформлення та ведення обліку різних даних, які надаються. Втім, члени політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» постійно допомагають новоград-волинським військовим технікою, продуктами, запчастинами та іншими необхідними речами. Нещодавно партійці передали на передову реанімобіль. Веземо їм чергову допомогу. Це будуть, вони також звернулися до нас, спортивні комплекси, спортивні майданчики, де будуть мати змогу фізично гартуватися військовослужбовці, також це літні душі. І багато, ну, ми діємо таким чином, що те, що в нас просять, ми комплектуємо такий заказ, і зараз формуються два вантажних автомобіля, будуть їхати. 15 серпня за сприяння Новоград-Волинської районної та міської організацій «Блок Петра Порошенка «Солідарність» 16 дітей загиблих та поранених учасників АТО поїдуть на відпочинок до Барселони.